майор, командир батальйону «Свобода» у складі Нацгвардія. Пане Петре, вечір добрий, слава Україні! Героям слава, доброго вечора! Пане Петре, я те, що говорила нашим глядачам, ми дуже давно вас кликали на стріми, на інтерв'ю, але я знаю, що вам було не до нас, не до розмов, тому що всі ці місяці і час до цього ви були на війні, ви є і залишаєтесь там. Отак, щоб для українців, які, ви знаєте, вони пристально слідкують за тим, що відбувається на фронті, якби вас дуже коротко спитали, а що там, який настрій, чи є оце передчуття, підготовка до чогось великого, щоб ви сказали про і свій настрій, і свій стан, ну і відповідно ваших побратимів? Ну, по-перше, вибачте, що не зміг приїхати, я з великою повагою ставлюсь і до вашої роботи, до вас, до всіх журналістів. Ну, чесно, було чим зайнятися, працювали під Бахмутом, тому не було часу. Тепер щодо настрою. Настрій різний буває. Якщо вдалий день, гарно спрацюємо, то є піднесення. Бувають втрати, бувають різні дні, на жаль. Тоді настрій інший. Але загалом, будь ласка, знаходиться. Загалом настрій піднесений. Ми живемо тим, що очікуємо, можливо, підемо в наступ. Буде наказ на наступ. Ми надіємося, що буде достатньо обладнання, боєкомплекту, тому що не хочеться затягувати війну і переводити її в фазу такого окопно-повзучу. Хотілося б вже звільнити Україну. Пане Петре, якщо подивитись на ваш бойовий шлях, то ви за ці понад 13 місяців повномасштабного вторгнення без перебільшення побували у найбільш гарячих точках. Це було звільнення наших територій, потім це був захист Бахмуту. Як це відбувалося? Це ви і ваш батальйон настільки боєздатний, що вас завжди перенаправляли у найбільш гарячіші точки? Або це, можливо, ваша ініціатива, коли ви хотіли бути там, де, ну, власне, найбільше потребувало сили наших військових? Як ви опинилися скрізь, фактично, по лінії фронту? Ви дійсно праві, тому що ще днів ми працювали по Київщині, потім звільняли Ірпінь, Бучу, Гостомель по Київській області, в серйозних боях підмітився підрозділ. А потім нас відправили Рубіжне боронити, і активна фаза пішла Рубіжне, Сєвєродонецьк, бої під Горловкою, маловідомі журналістам, але не менш пекельні. Захист Бахмуту. Я думаю, знаєте, наш батальйон дуже вмотивований. І ми швидко навчилися. І, ну, якщо говорити про моїх хлопців, ну, про хлопців, які служать підрозділі, вони нереально здатні. Це може трохи нескромно бути, але реально, ну, мотивація плюс навики, які дуже швидко опанувалися. Власне, було, що довіряли такі важливі задачі, які батальйон виконав з честю. Я думаю, знаєте, я як командир підрозділу, мені інколи б хотілося, я відверто кажу, легшої долі свого підрозділу, бо, ну, на жаль, це непростий шлях. Але сталося, як сталося, почалося з того, що був прорив. Треба було терміново закривати цю лінію фронту, кинули нас, ми прекрасно себе там проявили, всіх повбивали, і нас помітив штаб, і тоді почав викликати. Ми мотивовані, як і багато, я не кажу, що ми унікальні. Багато підрозділів гвардії є. Ну, просто, я думаю, от така доля підрозділу. Треба, ну, так сталося,
що ці от океані... Так, друзі, я припускаю, що Петро Кузик, як і всі військові, які перебувають на фронті або біля з ним, зараз залежний від Старлінку. Ми чуємо роботу генератора, тому треба на це зробити знижку. Да, сподіваємося, що зараз пан Петро повернеться до нас на зв'язок, але іншого варіанту не можна собі уявити, да, що там Петро Кузик чи інші військові просто прийдуть до студії, будуть в комфортних умовах з гарним сигналом з нами спілкуватися. Я щиро сподіваюся, що зараз пан майор повернеться до нас в ефір, щоб, не знаю, антенну розвернуть в правильний бік, хоча нам і говорили те, що дещо Старлінки, сама компанія Ілона Маска, збавляє оберти, щоб не використовувалися їхні технології, їхня техніка на користь нашої армії. Не знаю, можливо, зараз якраз українські майстри щось з цим зробляться. Ми будемо вважати, що це просто такий в нас час, момент, щоб я могла вам нагадати про вподобайку і про те, щоб ви підписалися на YouTube-канал Курбанова Лайф і, звісно, на прямий. Одразу хочу сказати, що Петро Кузик разом зі своїми побратимами був під Бахмутом, незабаром знову буде туди повертатися. Розуміємо, що на сьогоднішній день це найгарячіша, найважливіша стратегічна точка. Росіяни, російські злочинці заявляють про те, що вони захопили наше місто, підняли там якийсь стяг, але насправді там лишаються наші захисники, і ми розуміємо, що ніхто здавати українське місто, ми це вже почули багато разів, не збирається. Ні, будуть стояти, поки є можливості. Не ціною всіх українських військових, а просто поки є шанси, поки працює дорога з підвезенням всього необхідного. От, власне, місто стоїть. Петро Кузик повертається. О, пане Петре, да, я перепрошую, зник повністю сигнал, але зараз ми вас бачимо. Так, так, я вибачаюсь. Зв'язок нестабільний у нас. Тут все ясно. Пане Петре, але я вас хотіла запитати, що... Так, все чудово. Про ваш батальйон, про ваших хлопців і про ваших побратимів. Ви ж не дарма назвалися «Свобода», да? Хоча це там походить і від політичної партії, і якихось переконань. Пане Петре, що для вас «Свобода» і яка ціна може бути сплачена? Чи думали ви про те, що де та межа, яку Петро Кузик заплатить за «Свободу» і ваші побратими? Ну, дійсно, батальйон створений на базі політичної партії «Свобода», яка під час початку активної фази війни прийняла рішення і припинила політичну діяльність і зосередилась на війні. Тобто, хто пішов воювати, інша частина, яка не може цього робити, зосередилась на волонтерстві. Поняття «Свободи» для нас глибинне поняття. Батальйон укомплектований переважно націоналістами, свободівцями. Тому, власне, наша боротьба, знову звучить якось, наша боротьба і є за Україну, за соборну, святу для нас землю, щоб український народ, українська нація була вільною і мала шанс бути. Тому що ті міста, які ми звільняли, ми на власні очі бачили людей, закатованих в Бучі, в Ірпіні. Ми бачили в селах українських, по ті, які звільняли, що окупант робить з українським народом. Ця війна, вона не є політична, економічна і так далі. Ця війна, не більше, не менше, за право жити українцям. Я серйозно це кажу. Отак налаштований ворог. Вони знищують українців тільки за те, що вони українці. Незалежно від політичних переконань, мови, на які він говорить і так далі. Просто... Ну, здеградований сусід дійшов до стадії фашизму і створює геноцид на територіях, де йому дозволяють збройні українські сили. Як тільки Україні дають по зубам, вони тікають. Але ми на власні очі бачили, що таке русський мір і братський русський народ, тому для нас ця війна, вона є священна, вона не більше, не менше за право бути українській нації. Тому підрозділ дуже мотивований, тому підрозділ не відступає, тому підрозділ рветься вперед. Тому, власне, у нас є якісь результати, можливо, трошки краще, ніж там в смежних підрозділах. Хоча я, не дай Бог, не применшую роботи ні побратимів ЗСУ, ні з інших силових структур. Всі вони красавчики, всі працюють на перемогу. Ми просто, можливо, більше її хочемо і б'ємо копитом, як кажуть у нас в армії, там, що стараємося для цього.
Зараз на лінії мені приємно відзначити, що ми ростемо. У нас вже не один батальйон, у нас є батальйон «Карпатська Січ», який в ЗСУ. У нас батальйон «Січ», який ще з 2014 року сформований. Зараз батальйон «Свобода» вже розділився до двох батальйонів «Свобода» і «Сила Свободи». Якраз новий батальйон вже заступив, теж працює по обороні, по Бахмуту. Все буде добре, ми переможемо. Війна непроста, применшувати можливості ворога теж не треба, але вона справедливість на нашій стороні, добро на нашій стороні. Ми є добро, тому ми переможемо, ми знищимо всіх ворогів, всіх, хто робив злочини проти українського народу, будуть або знищені, або сидітимуть в тюрмі відповідати за законом. Це невідворотно. Просто треба набратися терпіння і впахувати. Роботи ще дуже багато. Ворогів, як гною навесні на полях, дуже багато. Тому роботи ще великий шмат є. Пане Петре, цими днями в нас були роковини, це перший рік звільнення якраз, зокрема, і передмістя Києва, ви це прекрасно знаєте, тому що це і ваша особиста історія. І я дуже добре пам'ятаю, що коли якраз звільняли Макарів, Бучу і не тільки, і ми побачили страшні кадри, це те, що ви згадуєте, закатованих українців, вбитих, зґвалтованих, нам говорили про те, що далеко не все було показано, ну тому що заходили військові першими, та потім займалися якраз розбором цих тіл, постраждалих від цієї війни. І оця межа шоку, все ж таки, вона мала певний баланс, та, тобто дещо пожаліти українців. Що найбільше вам запам'яталося, коли ви кажете, ви ж це бачили першими, та? І оця перша реакція, коли ти розумієш, що вони прийшли війною, але ти ще не розумієш, що вони зробили з беззбройними людьми. Що для вас було найболючіше, що ви побачили в деокупованих, звільнених наших територіях? Там така ситуація була, що ми коли зайшли на Ірпінь, то вони цеплялись за кожен будинок. І ми в запалі бою відтискали їх буквально вулиця за вулицею, будинок за будинком. Ми бачили розстріляне мирне населення. Ну, в запалі бою нам треба було йти вперед. А в Бучі вони вже відступали. Там були пострілуші, там, ну, по суті, це вже не були бої, як в Ірпіні, коли вони впирались, цеплялись когтями. Ми захопили їхні командні пункти, один в госпіталі був, другий там в клубі «Адмірал», вони там раза два-три пробували контратакувати, відбивати його. Тому Ірпінь, вона, ми бачили розстріляне мирне населення, бачили людей, ну вона якось прийшла в запалі бою. А вже коли вигнали їх, вже коли дійшли до кордонів Гостомеля, Бучі, я вам скажу, ну розстріляні літні люди. Там дідусь на велосипеді років за 80 точно, що, чим він їм загрожував. Розстріляні діти, розстріляна мама і дитина з зав'язаними руками. Тобто або на очах у матері вбили дитину, або навпаки. Явно ж вбивали не тому, що вони загрожують їм, чи вони там підтримують ЗСУ, чи ну, в ті дні. Це дуже вразило. Вразило ще, я вам скажу, ще один такий момент, який я відмітив. Вони коли заходили, там колона кемерівського ОМОНу, їх добре зустріли, ну, спалили їх. І оці, вибачте, трупи окупантів, які тільки вони заходили, довелося там відступати українським силам оборони, а потім, коли витиснули їх назад, десь пройшло 3 тижні, ну 3-4 тижні. І як лежали оці попалені окупанти, от ми так оцю колону і пройшли. Тобто їхні подільники, ну, по окупації, ходили там, крали мікроволновки, коври українські, чайники. І ніхто не додумався поховати своїх офіцерів. Бо, ну, ОМОН, це ж офіцерів. Тобто вони, вибачте, їх там собаки вже не хотіли їсти. Вони так як лежали, як вони здохли, так вони і лежали. Тобто у них відношення, я не знаю, як, ну, навіть не як в банді, от просто самі до своїх вони відносяться як нелюди. То очікувати від них якогось людського відношення на окупованих територіях точно ні.
Цікавий момент ще був в Бучі. Видно, ну, такий великий будинок. Спішили, лишили собаку. І собака був поруч мішок з кормом. І забор від вибухів парка був понівечений, ну його вже не було. Але собака лежала застрілена окупантами перед входом. Тобто велика чорна собака до кінця виконувала свій обов'язок, охороняла будинок, і хоча міг втікти, хоча міг там це, він їх просто не пускав. Ну такий, я як би солдата сказав, віднести до цього, теж поховали його, ну, бо він свій обов'язок до кінця виконував. А звірства, ну повірте, ну, можливо, і не треба так цивільним людям бачити, що творили окупанти, бо ну, там були зґвалтування дітей, там були розстріляні малі діти, старі люди просто на вулиці, застрілені в голову бабуся. Лежала, рядом лежав якийсь бідончик, вона чи за водичкою пішла, чи куди. Ну, от такі історії, от такий русський мір у всій його красі. І от тоді ми зрозуміли, що ну, цю наволоч треба гнати з України, і тоді ми були добровольчим батальйоном, прийняли рішення, щоб можна було серйозно воювати, вступили в лави Нацгвардії. Дякую, що у нас ця кооперація відбулася. Ми нас прийняли як рівних, і ми це теж відчуваємо нацгвардійцями вже. І вже у складі Нацгвардії стараємося нищити ворога. Результат, повірте, у нас за нас не соромно. Те, що ви зараз розказуєте, пане Петре, рік минув від подій у передмісті Києва, і ми ну, всі ці трагедії ми ж бачили і чули, але все одно воно абсолютно по-живому. До цього звикнути, змиритися неможливо. Для мене було просто відкриттям, да, беземоційним, це коли була звільнена місто Херсон, і там знайшли місце, де оці російські покидьки, злочинці, чи то розстрілювали своїх, чи просто покидали своїх поранених, тобто величезне таке гора цих тіл. Пане Петре, ви знаєте, що на полі бою найголовніше – це твій побратим, тому що він прикриває тебе, він тебе рятує, ви його, ну, тобто немає нічого важливішого, аніж плече чи спина того, з ким ти воюєш. А чи розумієте ви їхню психологію? Ну, ясно, вони жорстокі до нас, тому що це геноцид і це винищення українців. А як же вони так вчиняють зі своїми? В чому ж тоді їхня філософія? Про що вони? В бою світ сходиться дуже вузько навколо вас. І на піку бою найріднішої людини, ніж ваш побратим, який поруч криє фланг чи справа, чи зліва, чи спину, немає. Це найрідніша людина у всьому всесвіті. І від нього залежить ваше життя, і від вас залежить його життя. Тому дійсно емоції на піку, і оці, ну, це серйозно. Взаємопобратимська підтримка, це дуже важливо. Щодо московитів, щодо окупантів, ну, я думаю, що деградація. Ну, я іншого я не знаходжу. Деградація, от коли через пропагандонські засоби їм вичищали мізки, коли в них людського дуже мало лишилось, це дозволяє їм працювати, використовуючи заградотряди, так звані. Це їм дозволяє, ну, коли в бою був поранений окупант, і там наш снайпер не став його добивати, то спостерігав, як до нього його в лапках побратим підліз, замість того, щоб перерізати йому рану, зняв з нього теплу куртку і поліз далі. Ну, такі в них між собою відносини. Це я вже не кажу про те, що як вагнеров гнали розміновувати поля, або щоб на кулемети, щоб виявляти наші кулеметні точки. Просто, ну, якщо вони зеку понабирали, їх відношення до них ніяк до людей. Навіть ми, коли їх там в полон беремо, зек, зрозуміло, то все одно якось там цигарку попросить, чи чим гарячого чаю, то ставились як до людей там. Ну, а вони до своїх ставляться, тому що, можливо, це традиції руського міра, оце холопство, ця азіатщина виведена в культ, що людське життя нічого не варте,
ну, така Тургенівщина, я не знаю. Да і розбиратися нема часу, і стартувати їх нема часу. Нам треба звільнити від цієї наволочі якомога швидше Україну, потім її відбудувати. І дай Бог, щоб був час ще з дітьми пожити. А копатися в русській душі, ну це нехай вже роблять. Бачите, контузія вилетіла з голови. Патологан. Пане Петре, я не знаю, чи встигли ви подивитися. Є там один із найпросто розтиражованіших російських покидьків, Євген Пригожин. Він, власне, є спонсором найбільшим оцих 200-х зеків, вагнерівців. Він сьогодні стверджував про те, що захоплений Бахмут. Він каже, юридично місто наше, щоб це не означало з військової точки зору. Але він на нашій пам'яті бере вже цей Бахмут, от стільки, скільки йдуть бої. Що ваші побратими, які лишаються там в Бахмуті, на лінії фронту, тримають наше місто. Що вони розповідають про ситуацію довкола цієї справді вже фортеці Бахмут? Ну, у нас задача знищувати ворога, тримати позиції. Бахмут наш, особисто я чув разів 20 по перехопленням, по внутрішньому. Вони так піднімають свій дух, вони так намагаються щось зробити. Щодо Пригожина, це дуже яскрава картинка російської війни, дурної, безглузди, коли колишній уркаган, не відбувшися бізнесмен, починає гратися в воєнноначальника, і от він загубив стільки людей, що мені здається, навіть до його тупорилої голови вже починає доходити масштаби його злочинів перед своїми, я вже не кажу перед Україною, перед світом. І коли він остаточно усвідомиться, що воно дурне полізло не туди, куди треба, і керувати це не значить мати повноваження, а мати відповідальність, коли до нього дійде, я маю в кращому випадку, він пустить собі курю в лоб. Бахмут наш, ну побачимо, як він їхній буде. Знаєте, вони, ну от ми працювали, рубіжне брали там, дуже часто оголошували, але ми їх укладали там пачками. І хоча, я ж вже кажу, зараз про це можна говорити, на піку протистояння рубіжне боронило 300 українських вояків, в тому числі нацгвардійці, а проти нас були там серйозна кількість, тисячі, мова йде. І вони не могли його взяти, вони обійшли його, знайшли там слабину, обійшли по фатам, взяли в оточення. Так само Сіверський Донець, вони не взяли його в лоб, вони розбомбили мости, притисли до річки і з напівоточення тоді виходили. Село, ну там без нас там кізячий послід, от вони взяли і святкують, а то що вони поклали там 7 тисяч вагнеров, тисячу козаків і ніхто не рахує ополчення, це воєнний злочин по відношенню до своїх же вояків. А для них це перемога. От вони от село такою ціною взяли, просто набої вже закінчувались на позиціях, довелось відходити. А вони подаються як якусь значну перемогу. То та сама ситуація з Бахмутом. Бахмут, по суті, вже виконав свою функцію. Як ловушка, часова ловушка, як така терка, на об яку стерлась там. Ну, я боюсь називати ці цифри, я був просто, ну, їх, ну, це десятки тисяч, це десь близько, ну, 30 тисяч, там вони точно, це мінімум уклали окупантів, і далі будуть класти. І вже, навіть якщо їм вдасться взяти Бахмут, це вже ролі ніяк не знаю, вони вже програли на цій ділянці. Але я думаю, що хрени мене Бахмут, не візьмуть вони нічого. Пане Петре, тоді я вас запитаю про їхній наступ, тому що без перебільшення з грудня місяця 22-го року, і вони анонсували, і ми багато говорили про те, що ясно, вони не відступляться від наших територій. Всі очікували, що ця мобілізація, це якраз під це було. Якби зараз ви охарактеризували цей їхній наступ, чи можна сказати, що воно захлинулося і дійшло якогось свого фіналу? Або, як є припущення, що вони, в принципі, теж чекають зміни погоди, більш сталих ґрунтів, в них є техніка, щоб знову рушити фронтом. Саме так. Тут ви праві, тому що
як показував досвід, тут під Бахмутом вони не припиняли штурм. Тобто це було там 10-15 наступів на добу. Зараз трошки зменшилась динаміка, там їх там набагато менше. Ну, очевидно, вони злагоджуються, поповнюються і так далі. Але їхня тактика не в одному штурмі. Це такий вал, я би сказав, там, от як кажуть, там перший, другий, потім дев'ятий. От то саме вони роблять. Вогневий вал, людські атаки, перемішані з танковими атаками і так далі. Зараз це очевидно, вони чекають, коли можна буде застосовувати техніку. Очевидно, що вони її накопичили. Очевидно, що вони чекають нашого наступу. І тут наша віра в Генштаб, що хто кого обдурить, хто перший, у кого нерви здадуть, де буде найважче. Я думаю, що можливо припустити, що вони підуть в наступ, можливо, по лінії Бахмута, і тоді буде для піхоти знову пекельна ситуація, буде з задачею команди вистояти будь-якою ціною, будемо їх перемалювати, а потім піде по різним напрямкам якийсь контрнаступ. Ну, це все на все мої припущення. Можливо, і так далі. У них були плани зимовий наступ, весняний наступ там, і так далі. Зимовий наступ провалився. Вони не змогли взяти ні Солідар, ні Бахмут. Вони взяли півтора села, а уклали десятки тисяч людей. Очевидно, вони готуються до весняного наступу. Це очевидно. Накопичується БК, накопичується техніка. Ми про це знаємо. Ласкаво просимо всіх. Не знаю, де будуть шукати місця, але ляжуть усі. Я маю надію на це. Ну, така ситуація. Ми готові. Пане Петре, тільки ви знаєте, як побудована оця ієрархія передачі інформації, підготовка операцій. Я вас хочу запитати в тому контексті, що весь світ був шокований в хорошому сенсі від харківської операції, від звільнення наших територій. Коли всі казали, ми підемо на південь, ми підемо на південь, вони нас там в буквальному сенсі чекали, а потім миттєва, феєрична, було високою ціною, тому що там завжди наші захисники, але була звільнена наша територія. Зараз ворог готується, ми ж аналізуємо їхню пропаганду, їхні офіційні заяви, те, що ви бачите. От як вам здається, якраз от коли я кажу, що ви бачите, як готуються маленькі локальні операції, чи є ще сили і можливості хитрити на фронті, тому що оцей талант українського командування, він теж нас надзвичайно рятує? Саме так. Тому у простої піхоти, якою ми являємося, ну, штурмова піхота, еліта піхоти, як хочете сказати, проста піхота, довіряє командуванню, вірить в нього. Війна – це взагалі мистецтво обману. Харківська операція – це класика протистояння, як в боксі, показав зліва, ударив справа. Той же Сун Цзи писав, що війна – це мистецтво обману в тому числі. І хто кого перехитрить, хто буде вправніший, підліше, якщо хочете, на війні це допускається, той в результаті переможе. Але ми надіємося, що ми переможемо, тому що у нас з головою командування і вмотивовано бійці. Тому що окупант на рядовому рівні взагалі не розуміє, що він робить на цій війні. Їх або накачують ненавистю, або вони йдуть грабувати, або ну, просто там при нагоді здаються. Там у Вагнеров, за статистикою, 80% не доживало до першої зарплати в районі Бахмута. Ну, от тому настрої. І в нас люди втомлюються, теж треба це говорити, і підрозділи втомлюються. Ну, все ж таки, війна – це не проста штука. Але це не порівняні речі, що робиться з моральним станом у окупанта. Вони готові пачками тікати, і вони тікають. Зате були випадки, ну, це по перехопленням, що стріляли в своїх командирів і просто тікали додому. От. Тому чекаємо наступу, тому що, ну, трохи втомлюємо. Ну, важкувато постійно сидіти в обороні, ну, і ми розуміємо сенс. Я вже казав, що ми, ну, пекельні бої були в Рубіжному, в Сєвєродонецьку і під Горлівкою, але
коли пішов контрнаступ по Харкову, ми зрозуміли, що от сенс своєї роботи, що їх треба тут перемелювати, ослаблювати. Тим часом готуються, вибачте, готуються десь по іншому напрямку удар. Так само і тут, ми надіємося, що цей удар буде. Єдине, що хотілося все-таки приймати участь в штурмі, бо така сама брудна робота вигрібаємо ми, а там звільняти міста – це ж мрія кожного солдата. Тому хотілося б бути причетним теж до цих подій. Пане Петре, мій глядач мені не пробачить, якщо я не спитаю, ви встигаєте лікуватись? Бо я навіть не уявляв, в яких ви умовах, але ваше здоров'я понад усе, тому що ви нам потрібні не тільки на фронті, а ще й здоров'ям і після. То як зараз із самопочуттям? Дякую, приємно чути. Ну, погода зіпсувалась трохи, це продуло. Нічого страшного, повірте, що я маю 3 поранення, так що нас ні поранення, ні простуда, ні зіб'язні. Все після перемоги будемо відсипатись, відліковуватись і так далі. Пане Петре, ясно, що на фронті для військових безпеки не існує. Абсолютно кожен, хто виконує там своє бойове завдання, він в надзвичайній небезпеці. Але штурмова піхота, принаймні, як я її собі малюю, зараз ви можете мене поправити, от ви прям зовсім маєте бути ризикованими пацанами. Ви першими це все зустрічаєте, да, оцю небезпеку. А з якими думками ви йдете в бій? Про що треба думати? Чи як думати? Хотіти повернутися, чи навпаки думати, що в тебе тільки сьогоднішній день, сьогоднішня мить? У вас великий бекграунд, вас вдома чекають. Це тисне, чи навпаки допомагає? От що ви несете з собою в бій? Ну, психологія бою, вона дуже персональна. Є загальна мотивація, така як захист країни, захист родини, захист і так далі. Я нагадаю, що ми націоналістичний підрозділ, сформовані з партійців свободи. Тому пояснювати, чому ми йдемо в бій, не треба. А вже хто як давить свої страхи, кожен по-своєму. Хтось молиться, хтось там обкладається дитячими малюнками, бо вірить, що вони захистять. Хтось намагається не думати про це. Ну, воно, ну, страшно всім. Ідіоти не бояться. І особливо, ну, в бою є присутній страх. І це інстинкт самозбереження. А от як його подавити, це вже у кожного свій рецепт. В радянських фільмах і книжках ми могли читати про 200 наркомовських грам, коли притупляли це відчуття самозбереження. У нас сухий закон, ми собі такого дозволити не можемо. Але інколи, ну там, слава Україні, героям слава, підбадьорює в важкі моменти. Інколи, ну, ви знаєте, от скажу відверто, така динаміка протистояння, що інколи навіть нема часу думати. Просто машинально виконується робота. Я поговорю з бійцями про це. От мені самому цікаво, як кожен з цим справляється. Я думаю, що ви краще за мене знаєте, що там із вами по всій лінії фронту найкращий з найкращих. Ви зараз кажете, хто у вас там наймолодший в вашому батальйоні, але от геть юні пішли і геть дорослі, різні. І це те, що називається абсолютно точно, пане Петре, цвіт нації. І коли вони гинуть, то тобі здається, що це ж гине часточка нашого майбутнього. Ну, не можемо ми кинути, чи якихось покидьків, нема системи в нас з цими зеками. Та вся країна встала на захист, і жінки, і чоловіки на рівні. А що ви собі думаєте, чи не буває у вас таких страхів? Ви ж зараз боретесь за майбутнє. Хто буде будувати це майбутнє, якщо ці покидьки, російські агресори, окупанти зараз нищать кращих з найкращих? Ви абсолютно праві. Це велика трагедія цієї війни, що з того боку одна наволоч, я кажу без перебільшення, там нема людей, там деградовані орки. А з нашого боку, повторю вас, і це правда, цвіт нації, найкраще. І коли гинуть ці хлопці, це, ну, от. Наша задача, щоб було в Україні майбутнє, перемогти,
знищити всіх окупантів і дбати про їхню пам'ять. Тих, хто залишиться в живих, звісно, бо згадувати нічого не можна. Я вірю в українську націю, я вірю в український народ, я вірю, що достатньо буде людей після перемоги, навіть якщо нас не стане, то з повагою будуть про нас згадувати і відбудують Україну. Власне, для цього ми тут і працюємо, щоб був шанс у наших дітей, у української нації. Бо ви на початку передачі спитали, там, яка, ну, яку ціну готові заплатити. Немає тої ціни. Там, щоб відбулася українська нація. Це безцінно. Тому, з одного боку, знаєте, коли гине хлопець, це трагедія. Це для батьків, для родини, для нас. Це гасне цілий всесвіт. Але ми оплакувати і дбати про світлу пам'ять цих героїв будемо після перемоги. Зараз головне докласти всіх зусиль, щоб був шанс бути в Україні, щоб був шанс будувати країну. Або нас затягне в оцей морок руського міра, і то, що було в Бучі, Ірпіні, Гостомелі і в інших окупованих містах, нам покажеться за дитяче свято, порівняно з тим, що вони несуть на собі. Пане Петре, і військове, і політичне питання, що має бути з ними? По-перше, сатисфакція і відплата, якою вона має бути. А по-друге, це коли ми припускаємо, що російські окупаційні війська або знищені геть, або втікають з нашої території. Ми виходимо на кордон 91-го року, але ми з вами чудово знаємо, що війна на цьому не закінчиться. Що має відбуватися після цього? Ми маємо заходити на територію Росії, ми маємо будувати буферну зону. Як ви бачите загальну систему безпеки? Моя візія кардинально розходиться з візіями здорових людей, які займаються політикою. Моя візія така, що безпека України залежить від повністю знищеного руського міра, як такого. Розчленування агресивного сусіда на 6, 8, 10, якомога більше держав, звільнити поневолені Росією народи, малі народи, як вони їх називають, справді, по факту, це вже народи більше, ніж самих московитів етнічних. І тільки так, тоді, коли буде з десяток безпечних, відносно невеликих держав на місці оцього монстра, тоді можна буде вибудовувати якусь політику. І мені би персонально хотілося трошечки далі зайти від кордонів України, виключно для того, щоб на своїй шкурі відчула вся та мерзота, яка підтримувала Путіна, яка хотіла цієї війни, щоб вони на собі відчули, що таке війна, так як відчувають жителі Чернігова, Харкова, Дніпра, і інших міст. Я вже не кажу про геть зруйновані міста і так далі. Це моє персональне. Я розумію, що я як солдат змушений виконувати накази старшого командування, але от є така моя візія. Щодо окупантів, всі, хто знаходиться зі зброєю на території України, мають підлягати знищенню. І це треба робити якісно і, на жаль, швидко. Всі, хто втічуть, покаються. Щиро покаються, можуть розраховувати на справедливий суд і після відбування покарання, стояння на колінах на могилах убитих ними людей, репарації і так далі, це вже на розсуд українців, чи повірять вони їм, чи не повірять. Але має бути покараний і знайдений абсолютно кожен злочинець. Це я кажу не пафосні політичні слова. Повірте, якщо ті, хто вбивали дітей і літніх людей в Бучі, якщо їх не покарати, то те непокаране зло має шанс звернутися до нас. Тобто перемога остаточна буде тоді, коли останній злочинець військовий буде висіти на стовбі десь, чи неважливо де, але висіти.
Тільки ви, пане Петре, з вашими побратимами знаєте, як підготовлена наша армія, на що стане сил. Я вас хочу запитати, власне, з висоти вашого бойового досвіду. Ви знаєте, що дуже багато точиться дискусій про Крим. Для нашого головнокомандуючого, наскільки ми знаємо, Валерія Залужного, питання Криму закрите. Ми йдемо, повертаємо території. Західні партнери сумніваються. Що ви скажете, як, власне, людина, яка, ну, умовно кажучи, да, буде долучатися до руху, який буде йти звільняти наші території? Чи буде звільнений Крим? Наскільки це легко, важко? Що ви бачите в перспективі? Питання в іншій площині. Звільнення Криму – це технічне питання. Питання кількості боєкомплекту, кількості обладнання, в тому числі і наступального, танків, РСЗО, тих хаймерсів, може іншого. По суті, я розумію, що є системи, які зараз можуть нанести враження, ну, умовно, якщо переріжемо сухопутний кордон до Криму якимись спецопераціями, то питання Криму, воно це виключно технічне питання. Розносяться їхні бази, лишається на деякий час міст для того, щоб дати втекти всім бажаючим. І заходити, да, буде непросто, ну, це ще одні штурмові дії, там є проблеми з місцевістю, там подолання природних перешкод, але нічого неймовірного, це нічого не бачу цього. Просто там треба буде довше працювати, більш якісно винищувати, ну, дальніми системами враження і більш якісно готуватись до цього. Тут головне в іншому. Головне, чи буде в нас ця кількість, бо проблема на фронті лишається. У нас дуже великий дефіцит боєкомплекту. От якщо ця проблема вирішиться, то питання Донецьку, Луганську, звільнення, я маю на увазі, Криму, це буде питання часу. Да, потім буде невеличка дискусія, там, чи можна йти за кордони. Ну, я, чесно кажучи, би рванув свої підрозділи. Навіть потім би посидів за це, але все одно би рванув. Пане Петре, ви самі сказали, це ж там не секрет і про батальйон Свободи, що ви націоналіст, вас завжди там за Парєбріком не любили, боялись, а я зараз навіть скажу не вас, та? А тепер це вся Україна, всі українці стали в хорошому сенсі, звісно, націоналістами. А чи розумієте ви, чому вони, власне, так вас завжди боялися, завжди клеймо, завжди вони згадували різні бздури? Що не так з вашою ідентичністю, самоідентифікацією, що вони завжди розуміли, що вас найбільша для них небезпека? Дякую, ви дуже влучно підмітили, тому що націоналізм – це ідеологія любові до свого. Росія, московити, як імперія, штучно шита, штучно створена, а якщо говорити правду, то поневолена інші території народу, і без історії, саме чому вони вчепились в Україну. Тому що без, це писав і Ленін, це писав і Сталін, і Петро І, і так далі. Без нашої ідеології, без нашої ідентичності, без наших людей, їхня імперія як така не може відбутись ні в ідеологічному, ні в ментальному, ні в інших, прям більш простіших сенсах. Тому людина, яка несе ідеологію націоналізму, для них це екзистенційний спротив. Ми передбачаємо, що ми любимо свою родину, свою матір, свої традиції, свою Україну. Для нас Україна свята, окрема, соборна і так далі. Існування такої України – це загроза існування самого цього монстра. І коли Україна, українське суспільство почало розвиватися в цьому сенсі, спасаючи себе, спасаючи оцього монстра, вони і напали, вони зробили цей кривавий, я не знаю, як це назвати, це не теракт, це, ну, в третьому тисячолітті з розвитком технології воювати зброєю, це, ну, це треба бути конченими виродками. Що вони і довели, що вони такі і є, що вони не зупиняються перед масовим вбивством, вони готові на все, вони готові відрізати себе від всього світу, тільки щоб Україна була з ними, підкорена, саме підкорена. Ми, до речі, як, ну, вже, ну, ми, мабуть, як націоналісти, не проти, щоб там випити
пива на Червоній площі по 25 гривень і так далі. Ну, жарти жартами, але тим не менше, їм треба поневолена, підкорена Україна, і вони, ну, як бачимо, що кладуть своє населення ради цієї мети. І ще одне, ідеологія націоналізму – це, ну, я кажу, може, не всім сподобається, але це правда. Це єдине, що врятує і дасть майбутнє нашому народу. Коли наш народ по-справжньому себе заповажає, коли ми по-справжньому почнемо любити свою землю, свою родину, поважати нашу релігію, а не користуватись чужою, поважати нашу історію, а не споживати чуже сміття, у всіх сенсах, тоді буде шалений розвиток і розквіт України і українського народу. І тоді, власне, на порівняннях інші поневолені народи Росії захочуть такого самого розквіту. І, ну, всі московити це розуміють і не можуть цього допустити. Десь так. Пане Петро, ваші переконання і політичні, і життєві, вони ж не змінюються десятиліттями. Та оцей націоналізм, про який ви кажете, ви ж не змінилися за останній рік. А багато українців все одно... Дозвольте ще. До війни поняття націоналізму було дуже сильно, ну, намагалися його чорнити, як якийсь вид ідеології агресивної, там, якоїсь ненависті до інших народів. І мені здається, зараз от починає от правда виходити назовні, що націоналізм – це любов до свого, це не ненависть до, навіть до москалів, ну, хоча їх реально ненавижу зараз за те, що вони роблять, але тим не менше. Це любов до свого, всього на всього. Тому на цій базі і розквітна Україна. Так, я якраз хотіла сказати, що ви ж, як тоді казали про любов до свого, до своєї батьківщини в широкому аспекті, так і зараз. Тільки тоді, до 24 лютого, на жаль, по ваш бік барикад була не більшість українців. Це була робота ворожої пропаганди, це була п'ята колона, про російські сили. Тобто ми знаємо всіх, хто проти вас працював в цьому сенсі. Та, що ні-ні-ні, ви що, треба дружити, один народ, одна культура, оце все, а націоналістично воно все зле і вороже. Чи було у вас бажання, ну, в 14-му ясно, а в 14-му році, а 24 лютого було бажання сказати, так ми ж вам говорили. Ми говорили, що як тоді вони приходили, так і зараз прийдуть. Що треба було своє, а не чуже. І тоді б, можливо, цієї великої трагедії не відбулося. Тоді б вони ніколи не посміли до нас прийти. Вони тому і напали, тому що різні оці їхні найманці брехали їм, що Україна настільки роз'єднана, що готова зустрічатися з караваями окупанта. У нас були внутрішні, ну, там різні погляди на деякі речі, навіть на історію і релігію, але це наші різні погляди. Ми самі собі всередині можемо розібратися без зайвих там оцих допомагачів. І вони в цьому помилилися, що навіть українці, які, ну, скажімо, більш ліберальних поглядів, відчули цю несправедливість і прийшли, взяли до рук зброю. До мене приходили академіки, до мене приходили представники інших політичних таборів з питанням одним, дай автомат. Ну, коли це все починалося, коли у нас вже був добровольчий батальйон. І ви праві абсолютно в тому, що якби любий сусід, агресивний наш, там, чи це там Румунія, чи там той, що на Закарпатті, чи там, ну, будь-який сусід знав, що українці об'єднані, єдині, і як один такий кулак готові дати будь-якому відсіч, можливо, ця війна би була би більш обережною з їхнього боку. Вона би була все одно, тому що, ну, маємо такого сусіда здеградованого, роками готувалися до цього, десятиріччями готувалися, накачували своє суспільство. Суспільство спочатку опирались, вони стовпів опору знищили, таких як там Політковський і так далі. Всі, хто міг аналітично думати, здеградовану масу обедлячили і пустили як на фарш сюди в Україну.
От вони прорахувалися в тому, що вони думали, ми будемо сваритися між собою, так як останні їхні надії зараз оце на вихід московських попів, що вони думають, що частина буде за них, частина проти, і така собі маленька громадянська. Ні, суспільство має бути одне, єдине, чітке. І мені боляче дивитись на одурманених, в тому числі російським релігійним відділом ФСБ, які називають себе Українська Православна Церква Московського Патріархату, чи як вони там це називають. Ще деяка групка цих сектантів лишилась тими одурманеними. Думаю, вони теж прозріють. Бо в програмі партії нашої, коли вона була заснована в 91-му році, було написано, що Росія є агресор і ворог України. Це не тому, що ми не любимо Росію, просто треба правду в очі дивитись. А ми себе заколихали, і я в тому числі. Я думав, що в такій фазі війна неможлива. Я олюднював московитів. Я думав, що все ж таки залишки цивілізації у них залишились. А те, що вони витворяють з нашими людьми, це говорить про те, що вони реально здеградовані. Бо нормальна людина, в якого є, ну, який ходить до церкви, в якого є сім'я, якого мати виховувала, він не може такого творити. Тобто вони здеградовані до рівня вбивць, зґвалтівників, от тих, хто може витворяти ці злочини. Пане Петре, це неймовірна розмова. Я тільки так, щоб вже не зловживати вашим часом, наостанок вас запитаю, під впливом російської пропаганди, то чи є там з вами Степан Бандера, якого постійно шукають російські окупанти і, як нам кажуть, прийшли по його душу чи голову, я навіть вже не знаю. Щойно це сиділи, випили з ним каву, він поїхав планувати штурм на Луганськ, передавав вам вітання. Сказав, що ще трохи-трохи і буде штурмувати десь там по напрямку Москва. Передавав всім московитам теж вітання, сказав, що, ну, правда, щось процитував Сковороду, сказав, світ ловив мене і піймав, ну, це вже заскладно для них буде. Хай чекають, хай знають, що він справді може зненацька вдарити у будь-якому тиловому навіть місті Російської Федерації. Дякую, пане Петре, за те, що ви перш за все з вашими побратимами робите, за захист наших територій, за те, що ви надихаєте всю країну так само долучатися до вашого руху, бути націоналістами, бути патріотами своєї країни. Велика честь вас знати, і я щиро сподіваюся, що там, де ви будете, там завжди буде безпека, щоб ви завжди з будь-якого найпекельнішого бою виходили неушкодженим. Дякую вам, слава Україні. Героям слава. Дякую вам за розмову. Честь.